четвер. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові каратесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск. Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений! Розробники останньої Зельди повідомили, що вони не планують жодних доповнень. Натомість вони заявили, що в розробці знаходиться вже нова частина цієї культової франшизи. О, нічого собі! Подорожчання PS Plus таки торкнеться і України. Нові ціни на цьогорічну підписку в гривнях на ваших екранах. Шалом? Позичиш мені грошей? Valve пообіцяли, що з жовтня у крамниці дядька Гейба будуть набагато краще підтримуватися геймпади від PlayStation'ів. Ба більше, відтепер поряд з грою вам будуть показувати, чи підтримує вона контролер Xbox чи PlayStation. Ну, нарешті! Меган Фокс рекламує новий Mortal Kombat, але не просто цицями, як ото четверту Діаблу. Ведуча циці не покаже, але новини вам розкаже. Тут пан Ед Бун вже розгулявся на повну та попросив у неї повну озвучку та мокап для персонажки Нітари, яку, до речі, палкі шанувальники франшизи чекали ще з трейлеру про Лін Куей. Джон не знає, куди глянути. Ні, по-моєму, він чудово знає. IGN влаштували 7-хвилинну демонстрацію різноманітної зброї з корейської брехні П. Ні, далі не буде вставки з Порошенком. What's that? Що це? Чай. Прийнято приносити засмученим гарячі напої. Що ж, маю визнати, Fear Fest був однією з найдовших, найнудніших та й найкринжовіших конференцій. Нудно. Що? Нудно! Ні. Нудно! Нудно! Два головних клікбейти ввели трохи в оману, оскільки ні Stalker 2, ні другого Алана Вейка там майже й не показували. Бува саме варіяство. Я ж такого не бачила, то обшар якийсь, ніхто, я не знаю, хто таке придумав. Ви розумієте чи ні? Хоча з Вейком справи йдуть трохи краще, ніж із Сталкером, бо до початку трансляції IGN окремо випустили цілих 11 хвилин нового ігроладу за сагу Андерсон. Зацініть, до речі, концерт, який дає прибиральник із контролу другій частині Алана Вейка. Excuse me. Do you know where? Auntie's in the middle of a show. I wonder if I'm the first FBI agent to ever get shushed. А на Фірфесті показували старий трейлер та інтерв'ю Сема Лейка. Чого готували те, що було? Ну окей, крім клікбейтних забавок, закинув собі в бажане польського Baldur's Gate від варшавської студії False Prophet. Ну, дуже цікаво виглядає цей проєкт під назвою Beast. Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить. Не показали жодних нових кадрів чи бодай скріншотів Stalker 2. Обмежились лише змістовним інтерв'ю, яке закінчили абсолютно правильним гаслом. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Тож, в п'ятницю на котру? На 6-у.